Так, говори. Так. Ну, ця бандитська влада себе проявила вже настільки, що у людей терпець скоро урветься зовсім. От, і нехай вони розуміють, що їм краще добровільно піти геть від керма державного. Це і для держави буде краще, і для людей. Люди з полегшенням зітхнули. Тому геть цього президента, який шахрайським шляхом став президентом, і геть цей бандитський уряд, який він грабує і чорнобильців, і афганців, і дітей війни, і пенсіонерів. Бачите, у них немає грошей. На свої забаганки у них грошей вистачає, а на те, щоб людям виплачувати те, що їм належить по закону, у них грошей немає. Геть цю владу! Геть!